Доброго дня. Оскільки у нас випало снігу, прочищаю дорожку до вуликів. Заметало, треба почищати льоточки. Прокопав ось стежину, буду розчищати льоточки. Так, що у нас тут робиться? От бджоли дихають. Тут сніг трошки розтанув. Бджілка одна. Одна не вижила. Дві. Видно, пробувала собі місце. Так. Чистимо нижнього людка. Так, добре. Дивимося, що тут робиться. Так, у нас тут на верхньому корпусі. Отвір є. Добре. Розчистим нижній люток. Де ж одна бджілочка? Добре, будемо сподіватися, що бджоли всі живі. Їсти їм вистачає. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре. Все буде Україна.